Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал «Переможемо разом». Потужна атака, є загиблі та поранені, на жаль. Ірина Геращенко пише: «Дякуємо богам з ППО, які максимально мінімізують можливі наслідки масованих ракетних атак по Україні. Так, жодна система ППО не дає 100 гарантій захисту, але наші сили протиповітряної оборони роблять неможливе під час комбінованих жорстких атак. На жаль, ми не знаємо обличчя цих героїв, вони залишаються за кадром марафону, там інші герої». Між вибухами добре згадуються цитати цих класиків, які й досі мають до 40% підтримки споживачів марафону. Згадаємо разом, 3 грудня 2022 року радник ОП М. Подоляк для завдання каскадних ударів, коли мінімум 50-60 ракет буде використовуватися, такої потужності у них, напевно, на 3-4 удари залишилося. 19 грудня 2022 року О. Данілов, якщо рахувати на великі атаки, які у нас уже відбулися, то у них залишилося максимум на 2-3, може на 4 нашкребуть, але тоді вони повністю залишаться без ракет. 25 грудня 2022 року. О. Арестович, кількість ракет знижується, частка авіаційних зменшується. Позаминулий залп 70, попередній 38, зараз анонсують 34. Більш точних Х-101, Х-555 все менше. Додаються Х-22, які косі, ракет С-300. У них ще дуже багато, 8 тисяч, цими вони будуть пуляти стільки, скільки треба. Інша справа, що вони не дістають ними до центру України. 26 грудня 2022 року керівник ГУР Кирило Буданов заявляє, що в Росії залишилося ракет на 2-3 масовані удари. 1 січня 2023 року у Росії залишилося ракет на 2-3 масованих удари по Україні. Наразі вони змушені зменшувати кількість ракет у кожній такій атаці, водночас збільшуючи часовий проміжок між ними для збереження рівня інтенсивності, вважає Кирило Буданов. У Росії залишилось 19% стратегічних високоточних ракет, 78% тактичних ракет та 12% іранських дронів. Про це написав міністр оборони України Олексій Резніков 7 січня 2023 року. За підрахунками українських військових розвідників, у Росії залишилося до 20% від довоєнних запасів високоточних ракет. Приблизно 550 одиниць, тому вона комбінує їх із дронами «Камікадзе» і переробляє ракети С-300 і С-400 для запуску «Земля-Земля». Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. В інтерв'ю Delphi 23 січня 2023 року. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю 24-му каналу 17 лютого 2023 року заявив: у Росії зараз відчувається дефіцит ракет. У Росії вичерпується запас ракети, через це збільшується часовий проміжок між ракетними ударами РФ по Україні. Про це інтерв'ю «Голосу Америки» 28 лютого 2023 року заявив очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Вони вже, в принципі, сидять майже на нулях. Буданов: вони намагаються накопичити певні запаси і підготувати їх, щоб спробувати зірвати наш наступ. Але правда полягає в тому, що вони звели свої запаси майже до нуля. 23 серпня 2023 року Буданов розповів, скільки літаків Ту-22М3 залишилося в Росії. Але якщо ви спитаєте, скільки серед них Ту-22, то це одиниці будуть. Ту-22 у них справних лишалося близько 31. Тепер 29 мінус 2 ще тих, які на ремонті перебувають, тобто 27. Тобто не так багато тих, які насправді літають. Замість ляпати язиками, влада має зайнятися нарощуванням виробництва власних українських далекобійних снарядів. А де наші розпіарені ракети «Грім-2»? Невже не можна купити все, що для неї потрібно? В наших союзників так кліпати їх хоча б з 10 штук в місяць, пишуть в коментарях. А й справді де? До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!